партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю усіх! В сторону сміх говоримо про серйозне, не про вітряне і не про морозне, а традиційно про спекотний вівторок, про найважливіше – секунд за 40. Мене звати Корпан Вікторія, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 13 серпня по області буде хмарно, без опадів. Вранці слабкий туман. Вітер до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла. Вдень до 25-30 градусів вище нуля. Я хочу передати привіт своїм рідним та близьким. Добрий день. Така ж погода чекає і на тернополян. 13 серпня по місту буде хмарно, без опадів. Вранці слабкий туман, вітер до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла. Вдень від 27 до 29 градусів вище нуля. Гарного вам дня і бажаємо вам гарно провести сьогоднішній теплий і приємний день. Я би хотіла передати привіт Сомовій Юлії Павлівні, так як ми приїхали до неї в гості. Гарного вам дня. Серпень вивів літо на фінішну пряму. Чому воно так швидко злітає, не збагну. Та знаю, відпочити ще можна час знайти. Як краще це зробити? Про це вже думайте. Я ж прощаюся з вами. Па-па, ваша Оля Савуляк. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.